Квартира Сергія на четвертому поверсі. Чоловік саме дивився хокей по телевізору, коли почув незрозумілий сморід, наче щось десь горіло. Пройшовся квартирою, а потім визирнув за двері. Спочатку, каже чоловік, аж закляк. Всюди темінь, дим та кіпрява. Як з'ясувалося пізніше, невідомі занесли у під'їзд гуму з автомобільних колес. Підперли нею двері однієї з квартир, а потім підпалили. Про мешканців, що притягли до себе увагу молодиків, сусіди знають небагато. Лише, що це бабуся з онуком. Вони переїхали сюди кілька років тому. Родина непроблемна та тиха. Ну, или поджигали на третьем этаже 12-ю квартиру. А почему и зачем, и кто это, знаете, это... Там сейчас никого нету, да? Ну, они уехали ночью сразу. Там жила женщина с внуком. Потом я видел с балкона, как они уезжали. Подъехала машина, мені сіли ребенок, сіли, загрузили вещи какие-то і уїхали, все. А от пані Наталія, яка живе на п'ятому поверсі, сильно злякалася. Ледь стримуючи сльози, каже, що минулу дому провела, чистячи всю квартиру від посуду до стелі. Витратила 10 кубів води, але біля шпалери та стеля вже не будуть такими, як раніше. Доведеться робити ремонт. З витяжки до сих пор сипеться вітром. Все вот это все было в саже, тарелки, все, все, и полотенца, все шторы, вся постель. Більше того, пенсіонерка ще й хвилюється за власне здоров'я, адже дим, що виділяє палаюча резина, дуже токсичний. Тепер пенсіонерка намагається проводити більше часу на вулиці. І коли пішов дим з четвертого, то я взагалі думала, що горіти четвертий етаж. Це страшно дуже. А квартира, конечно, у меня закопченная была до ужаса. Мы все надышались этой сажей и в легких, и везде. У ДСНС повідомляють, через пожежу довелося евакуювати мешканців. І хоча на ліквідацію загоряння знадобилося лише півтори години, але сморід всередині приміщень через їдкий дим від скатів залишиться ще надовго. На місці працювала оперативна слідча група. Також туди було, в цю групу були задіяні наші співробітники. Попередня причина, яка там розглядалася, це при огляді місця події, було встановлено це занос відкритого джерела вогню невідомим лицом, невідомою людиною. Наразі встановлюються остаточні причини виникнення пожежі та збитки, завдані вогнем, та ведуться слідчі дії. Аліна Курвович, Роман Данищук, агентство телевидения новости.